Квінтесенція музики, унікальних артистів та незабутньої атмосфери. В обласному центрі пройшов один з найвідоміших музичних фестивалів країни – «Джаз на Дніпрі». Він давно візитівка міста. У 2020-му через карантин, як і більшість фестивалів, він пройшов онлайн. Але цьогоріч дніпряни та гості міста наповну занурилися в джазову атмосферу. Хто виступив у Дніпрі та як дотримувалися протиепідемічних правил, розкажуть журналісти відкритого. Джаз понад усе. Під таким гаслом пройшов традиційний фестиваль «Джаз на Дніпрі». Цьогоріч через карантинні обмеження організатори перенесли концерти з Монастирського острова у парк Шевченка. Для виступів артистів облаштували 10 локацій. Платною була лише одна – основна сцена. До решти вхід був вільний. Я вважаю цю локацію временною паліативною мірою, тому що настояща фестивальна територія і настояща фестивальна жемчужина, яку оцінили не тільки ми, а яку оцінили приїжджаючі сюди вже не перший год различні зірки Греммі. Це все-таки Монастирський остров. Відкрив триденний марафон джазової музики виступ понтонного оркестру. Музиканти зізнаються, через пандемію і запровадження обмежень дуже скучили за живим спілкуванням із глядачами. Ми відкриваємо вдруге «Джаз на Дніпрі». Нам дуже подобається цей фестиваль. Тривалий карантин дав знати і морально, люди трошки, знаєте, впали, і професійно, скажімо так, не виросли, не скажу, що впали, не виросли, але зараз це як повітря для нас, і ми дуже раді грати. Послухати улюблених виконавців та насолодитися музикою просто неба зібралися сотні поціновувачів джазу. Ми відвідували нещодавно фестиваль у Львові і хочемо, щоб в нашому місті був теж дуже гарний, великий фестиваль, це український і міжнародний. Я очікую розвиток місцевого джазу. На перше, щоб наші українські джазмени отримали міжнародний вихід. Аби послухати улюбленого джазмена, пан Володимир приїхав на фестиваль із Миколаєва. Я хочу послухати ще раз Джекі Террасона і, в принципі, всі інші виконавці мене теж цікавлять. Програма джазу на Дніпрі традиційно була різноманітною. На сценах виступали відомі світові музиканти з Польщі, Франції, а також українські зірки і молоді місцеві виконавці. Французька співачка Ніколь Рошель у Дніпрі вже втретє. Цього разу гостя виступила із джазовим піаністом Джекі Террасоном та представила свій новий проект «Модерн Гейша». У своїй музиці поєднала декілька стилів – реп, хіп-хоп, хаус та джаз, розповідає артистка. Мій альбом «Сучасна гейша» базується на культурній спадщині Японії. Гейші відомі тим, що вони завжди хочуть пізнати щось нове, дізнатись нове і розвиватися у новому напрямку. Упродовж трьох днів дніпряни та гості міста насолоджувалися магією джазу, а закрили фестиваль іспанська виконавиця Буйка та італійський композитор Маріо Стефано П'єтро Даркі. Він виступив з дніпровським квінтетом. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».